Приходить Мальвіна до П'єро і каже: «П'єро, я йду від тебе до Буратіно». П'єро в сльозах вірші пише: «О доле зла! О, Мальвіно! Невже він кращий за мене?» Мальвіна поправляє бант і каже: «Знаєш, П'єро, ти хлопець наче непоганий, вірші в тебе гарні, але Буратіно вчора сказав, що його ніс – це тільки верхівка айсберга, і пообіцяв мені за вечір, як мінімум, 3 дубові палки кинуть, і при цьому навіть не засапатися». Баба-Яга зловила молодого і гарного хлопця. «Якщо вгадаєш мою загадку, я тобі віддамся, а не вгадаєш, я тебе з'їм». «Ну, загадуй». «Зелененька по болоту стрибає, на жа починається, на ба закінчується». «Коник». «Ха, шалунішка, вгадав!» Йде коза з дому і каже козенятам: «Двері нікому не відкривайте. Пароль буде «Я коза, соси сосок». І пішла. А вовк все це підслухав, підходить до дверей, стукає і говорить: «Я коза, соси сосок». А козенята йому у відповідь: «Соси хер, у нас глазок». Котиться по лісу колобок, зустріча лисицю, він її і просить: «Лисиця, не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю». Лисиця подивилася на його натягнуте обличчя і каже: «Та не треба мені твоїх пісень. Ти мені краще скажи, в якого косметолога ти так лоба ботоксом закачав, що в тебе навіть рота не видно, коли ти посміхаєшся». Їдуть 3 богатиря по степу. Раптом попереду орда, і позаді орда, і з обох боків орда. Оточили кільцем, хан Батий вперед виходить: «Ну що, богатирі, люди ви відові, шановані, просто так вас образити не можемо. Тому давайте так, якщо ваші піськи мають разом довжину 1 метр, то ми вас відпустимо. А якщо ні, вже, вибачте, будете сосати у всієї орди». Ну, робити нічого. Ілля Муромець дістає свій. Поміряли 50 сантиметрів. Орда здивована, аплодує. Тут Добриня Микитич дістає 40 сантиметрів. І Добриня зірвав оплесками. Черга Альоші Поповича. Міряють і рівно 10 сантиметрів. Знову хан Батий виходить, говорить: «Ну що ж, не упустили ви честі богатирської, так що їжджайте». Проїхали 3 богатиря верстеток 20 і нарешті зважилися заговорити. Ілля Муромець: «А якби у мене встав, я б 1 всіх відмазав». Добриня Микитич: «А якби у мене встав, я б теж 1 всіх відмазав». Альоша Попович: «Та йдіть ви на... Якби у мене не встав, зараз би разом сосали у всієї орди». Летить Баба-Яга, дивиться, ліс горить, а на галявині Змій Горинич сидить. Підлітає, дивиться, а у Змія 2 голови сплять, а одна синя-синя і ледве дихає. «Гориничу, що сталося? Хто тебе так?» 3 голова ледь шепоче: «Та, Ягусю, вирішили вчора на 3 розпити. Так ці 2 заснули після 1-ї літри, а в мене ж шлунок 1 на всіх. Тепер ці 2 сплять, а в мене перегар такий, що я щойно чхнув і пів лісу спалив». Ну, все як завжди у москальських казках. В 39-му царстві жила-була царівна Несміяна, і ніхто не міг її розсмішити. Цар нарешті дав оголошення:
Хто розсмішить мою доньку, віддам заміж і пів царства на додачу. Черга з принців. Довго це все тривало, поки нарешті не прийшов Іван-дурник і не спустив перед царівною свої штани. Довго реготала царівна несміяна над Іваном, а потім гірко ридала все своє подружнє життя. Зустрічає якось лісовик бабу Ягу. Та йому й каже: «Дивись, лісовик, погодка то яка, весна, пташки співають. Може, згадаємо молодість, у травичці повалявшись?» «Ну що ж, Ягуся, давай спробуємо. Роздягайся чи що?» Роздяглася баба Яга, подивився на неї лісовик і каже: «Знаєш, Ягуся, нічого у нас з тобою не вийде. Ось дивлюся я на тебе, а прім волосся дибки, нічого у мене і не встає». Скаче Ілля Муромець по пустелі, втомився, сили закінчуються. Бачить вдалині оазис, вода та їжа, але там вже Змій Горинич. Ілля Муромець дістав свій меч і у бій зі Змієм Гориничем. Б'ється день-ніч з Змієм в жорстокому бою. На третій день Змій Горинич запитує у богатиря: «Та чого ж тобі треба від мене?» «Пити я хочу». «Так пий, курво! Якого біса ти до мене приколупався, га?» Лягай, синку, слухай казку. Колись в далекому селі ходила легенда про чарівну русалку, що жила на чудовому озері. Чоловіки намагалися зловити її, і коли комусь посміхалося щастя, русалка виконувала лише одне бажання. Але жоден з щасливчиків, яким вдавалося зловити русалку, не здобув нічого – ні палацу, ні золота, ні домашньої худоби. І не вірили їм дружини, що вони бачили русалку. І ось одна жінка, здорова, взяла одного разу сітку і, як спустилися сутінки, пішла на озеро. А вранці посеред села з'явився казковий палац, на балконі якого сиділа ця жінка. «Почекай, тату, а чому тоді жоден чоловік не зміг цього зробити?» «Підростеш, синку, зрозумієш». Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо